Маркіян Шашкевич, читанка для діточок. Укладач Ярема Гоян. Байки та повістки у виконанні вчителів та учнів з Золочівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 2 імені Маркіяна Шашкевича. Маркіян Шашкевич. Вуж та їжак. В зимі, коли дуже холод переймав, просився їжак у вужа пустити його до своєї нори. Вуж не перечив, а їжак, всунувшись, розклався по своїй волі так, що й вужеві не стало місця. Просив вуж тепер їжака в своїй хаті, щоб посунувся, бо його дуже коле. А їжак на теє: кому тут погано, нехай собі пригляне іншої нори, а мені й тут дуже добре. Невдячність для добродійців дуже огидна. Стережіться її, діти. Любіть Україну, шануйте її патріотів, читайте отця Маркіяна Шашкевича.